Євгена Дереш 3 роки тому поховала свого єдиного сина. Віталій Дереш пішов захищати Україну у серпні 2014-го. Про те, що чоловік вирішив воювати, рідні дізналися, коли той вже вступив у лави одного із добровольчих батальйонів. На передовій пробув півроку. До ротації боєць не дожив 2 дні. Ми зв'язалися по телефону, я кажу: «Синок, чого ти пішов туди?» А він мені відповідь була: «Мам, а хто піде? Ти підеш». Це дійсно була відповідь моєї дитини. І я сприйняла його вибір так, як я сказала: «Сину, весь твій вибір я підтримую». Загинув 22 лютого, як написано в бумагах, в листах батальйону, при виконанні службових обов'язків. Разом із Євгеною Дереш згадати бійців, які загинули у бойових діях на Сході, на головну площу області прийшло близько 100 подолян. Це рідні, близькі, бойові побратими та небайдужі краяни. З портретами героїв та лампадками молилися за полеглих ті, хто зі Сходу повернувся живим. Говорити, як було на передовій, атовці не хочуть. Кажуть лише, що боротися доводиться і на мирній території. Хлопцям треба зараз дуже велике увагу, треба їм отдать все, що їм положено, що обіцяли, там землю обіцяли, там хто інвалід, пенсію обіцяли, ну все треба це зробити. Ну я бачу, ребята нічого не отримують. Дуже багато хлопців повертається назад на службу по тій причині, що немає чого в селах робити, ні роботи, нічого такого. Після літургії на Майдані Незалежності люди рушили вулицями міста. Соборною Прибузькою та Степана Бандери хода пам'яті дійшла до храму Христа Царя Всесвіту. Там відслужили молебень за полеглих та мир в Україні. За період військових дій на Донбасі загинуло близько 200 жителів Хмельниччини.